Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Слуга Олександр Федієнко знищив цифрову революцію бойових систем ЗСУ. Проголосовано в законопроєкті номер 162 Пише Шабунін. Нагадую, закон номер 162 дозволив винесення бойових систем у військові хмари союзників, чим мав прискорити масштабування наших бойових систем, а також розширити нам доступ до розвідданих партнерів. Все це мало бути, але не буде. Ще одне. Підставка заложному від слугу, федіянку якого вліпили в текст законоправки, якими заборонили бойовим системам, в хмарах союзників будь-яку інтеграцію з будь-чим, навіть між нашими власними системами. Уявіть, аеророзвідник знайшов ворога замість того, щоб передати його координати, тиснувши на екран. Пілот буде набирати їх вручну, щоб переслати на засоби ураження. А там координати будуть забивати в іншу систему. Для розуміння координати це від 12 до 16 цифр. А якщо цілей кілька, а якщо вони рухаються? Якщо цілі автоматично визначаються сенсорами і таких цілей сотні, то все це буде вручну систем виявлення у системи ураження вносити і окремо в систему ситуаційної обізнаності, ще й щохвилини перебивати координати Федієнко з Києва. Ну і можна забути про автоматизований потік розвідданих від союзників, в топку масиви даних з їх військових супутників, включно зі знімками, найрізноманітніших сенсорів та радарів, а також засобів радіотехнічної розвідки і так далі. Федієнко ЮКО вирішили, що все це силам оборони не потрібно. Навіщо ми виявили весь цей треш сьогодні, коли Рада проголосувала техніко юридичні правки в законопроєкті номер 162 Ви запитаєте, навіщо Федієнко це вчудив? Скоріше за все, захищає систему. Дзвін. Дзвін це корупційний ГСОФТ, лобійований іншим слугою з оборонного комітету з Депським. розслідування про те, як крали на дзвоні, робили ще у 2018-му. На цій програмі не просто крадуть наші гроші. Нею ЗСУ заганяють в кам'яний вік. Дзвін, як ви розумієте, не те, що інтеграції нормальних. Не передбачає його навіть в хмару винести неможливо, зате дуже зручно пиляти на ньому бюджет, що власне повністю влаштовує і Федієнка і з Депського помічника з Депського нагадаю СБУ закрило за державну зраду. Загрожує довічне за жалких півтора кабаксів на місяць. Він видавав ФСБ розвіддані, які збирав від імені свого нардепа. Сам Федієнко брав на поруки вже екс голову Держспецзв'язку Шіголя, якого набув взяло на крадіжці наших 62 двох мільйонів гривень і в якого знайшли 1,2 мільйона доларів кри. З такими щурами в Раді Зеленський може призначити головнокомандувачем, хоч архистратига Михаїла. Нічого це особливо не змінить. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.